Зустрічаємося з вами в цьому чудовому новому відео. Ви знаєте, я дуже рада і щаслива, що я в Києві і що моє колишнє життя київське настає в ці дні. Але єдине, що відпустка у мене закінчується, уже все. Відпустки не буде на наступному тижні, ще трішечки і все. І все хороше, як завжди, закінчується. Друзі, я вчора опублікувала запис у своєму YouTube-каналі і сказала вам, що обов'язково випущу відео про те, як ми бронювали житло, як ми планували Єгипет своїм ходом, які квитки і де ми брали, як ми добралися до Кишинева і так далі. До речі, сьогодні в Києві плюс 23 і вітер. Але, думаю, нам це не завадить знімати відео. Друзі, я в парку «Перемога». Це мій один із улюблених парків, який тут поряд зі мною знаходиться. Тому сьогодні зустрічаємося у парку «Перемога». Боже, яка краса в цьому парку! І тут дуже пахне соснами. Як я це люблю! Ви подивіться на цю красу тільки. В цьому парку завжди затінок. Сонечко. Завжди затінок. Завжди пахне хвоєю. Тут дуже приємно гуляти, друзі. Люблю цей парк. Покажу вам. Я його показую вам дуже часто у своїх відео, тому що я часто тут гуляю. Минуле відео «Що привезти із Єгипта» я записала російською мовою. І що почалося на каналі? Глядачі поділилися на 3 групи. Перша група глядачів, я вам дуже вдячна, це ті люди, які зі мною, це міцні перевірені люди. Вони ніяк не прореагували, написали хороші слова в коментарях. Написали слова подяки за цінну інформацію і отримали своє сердечко. Друга група глядачів – це, мабуть, були випадкові люди у мене на каналі. Ці люди ладні розіп'яти мене за мову. І третя група глядачів – це абсолютно випадкові люди, які можуть бути ботами. Я переходила на цих людей, на їхні канали, коли зареєстрований аккаунт, дивилася. Зробила висновки, що це були боти, тому що це був єдиний коментар у мене на каналі. Ця людина, одна, друга, третя, четверта, залишали єдиний коментар у мене на каналі під тим відео російською мовою. Що я вам хочу сказати, мої дорогі друзі?
Я так думаю, що не потрібно роздмухувати мовне питання. Тим більше у мене на каналі. Є такі глядачі, які дивляться інших київських блогерів. Я не називаю зумисне ці канали, я не хочу рекламу їм робити у себе на каналі. Так от, є глядачі спільні. У мене на каналі Творча студія показує, що вони дивляться. Я теж дивлюся коментарі на інших каналах. Самі канали не дивлюся, на коментарі заходжу інколи і дивлюся, що там повно моїх підписників. Моїх коментаторів, які льстять і пишуть чудові коментарі тим російськомовним каналам. Навіщо це лукавство? Навіщо ця нещирість? Якщо ви одній людині пишете дифірамби, а Аїну ви ладні замовне питання втоптати. Я хочу, щоб тут залишилися люди, які нормальні, які нормально оцінюють ситуацію. Ось вам коментар. Ви бачите з цього коментаря, що людина абсолютно правильно сприймає все, що відбувається на Ютубі. Друзі, до цього повномасштабного вторгнення всі канали були російськомовні, всі українські канали, всі українські блогери, в тому числі я, ми були всі російськомовні. Тому що, зрозумійте, ми хотіли, так було заведено, і ми хотіли не виділятися серед інших каналів. Так? От. Навпаки, хто вів українську мову, у тих людей не було ні переглядів, нічого не було. Війна все змінила. Зараз, якщо б я пустила свій Єгипет російською мовою, в мене в рази було більше б переглядів. Я розумію це. Тому що дивилися б країни Балтії, дивилися б країни, така країна, як Казахстан величезна, тому що Казахстан любить Єгипет. Вони часто мене дивилися в колишніх відео моїх. Дивилися б інші країни Європи, там, де люди російськомовні проживають, мене дивилися такі люди. Так деякі з вас мене звинуватили в тому, що мене дивиться Росія. Тепер увага на екран. За творчою студією ви бачите, що це не так. 2% глядачів – це Росія. 2% глядачів. Не треба мені зараз писати, що це VPN. Вони не заходять в YouTube, у них там все дуже печально. Тому оце 2%, оце реально. Я по коментарях бачу, я по всьому бачу, що да, їх 2% це дійсно так, це вони. Але, що я вам хочу сказати, мої дорогі? Я вела після того, як почалася війна, у мене були спроби перейти на українську мову. Я переходила, у мене безліч відео українською мовою 22-го року, 23-го року. І дивлюсь, переглядів взагалі немає. І я потім повернулася до російської мови. А з січня 25-го року я перейшла повністю, мій канал перейшов на українську мову. І що ви думаєте? Мені це дало перегляди? Мені це дало якийсь повштовх як блогеру? Хоча я в кожному відео просила, друзі, підтримайте мене. Підтримайте україномовний контент. Підтримайте україномовний канал. Дайте мені крила. Дайте мені можливість зрозуміти, що я вам потрібна. Так ні! А навіщо? А зараз я отак українською мовою веду, а українці мені не допомагають в переглядах. Минуле відео таке цікаве було, називалося «Єгипет онлайн». Так творча студія написала мені, що це відео ваші підписчики смотрять реже. Тобто, от вам україномовні, друзі, якщо ви за україномовний ютуб, допоможіть.
підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар. Якщо ви дійсно за україномовний ютуб, тому що Щоб за якісний україномовний Так, ютуб, так. а не суржикомовний. Друзі, мій чоловік Коля, він сказав мені дуже красиві слова. Після того, як ми побачили, що робиться в коментарях, під попереднім відео «Що привезти з Єгипта», Коля мені сказав: Арінка, це помста за щастя. Це помста за наше з тобою щастя. Друзі, він правий на 100%. І якщо блогери деякі показують, як вони прибирають, що вони готують, як вона нещасна, безвилазно щось робить вдома, зрозумійте, це не тому, що вона трудівниця, це тому, що їй нічого показувати на своєму каналі. От дивіться, я сьогодні вранці, знаєте, з чого почала? Я вмикнула свій робот-пилисос, він пройшов, мені поприбирав в кімнаті, в одній, в другій. От, я приготувала шарлотку улюблену нашу, яблучну. Я зробила свої жіночі справи. Я ощасливила свою сім'ю. Але я це не показала на Ютубі. Я так роблю дуже часто. Я так роблю майже завжди. Я не показую на Ютубі свої справи, свої жіночі справи, які я роблю для блага своєї сім'ї. А навіщо? Ви і так всі пишете, яка у вас сім'я хороша, який у вас чоловік хороший. А навіщо мені сюди на канал приманювати ще більше жінок, які цього не мають? Зрозумійте, я не хочу афішувати своє щастя, своє життя. І от знаєте, про що я думаю? Я ж у відпустці даю відео щодня, а коли ми їдемо у Львів, у Східницю, я даю по 2 відео в день. І от я думаю, що я буду робити, коли я вийду на роботу? Я ж не зможу кожен день показувати відео. Я приходжу втомлена з роботи. Я не зможу показувати глядачу кожен день відео. Та й Коля не буде зніматися кожен день відео. Ми знімаємося тільки тоді, коли ми у відпустці. Коли ми щасливі. Коли немає оцих сірих буднів. Коли ти окрилений своєю відпусткою, своїм вільним часом, і коли ти належиш собі, тоді ти випускаєш відео. Друзі, я обіцяла, що я обов'язково дам скоро відео. Мені для цього треба час, мені треба зібратися з думками. Ви знаєте, я повинна зрозуміти, як мені то відео давати з цінами, з усією підноготною. Тому що будь-яка інформація на Ютубі, вона коштує грошей, друзі. Ну що, я отак от сяду, розкажу всі свої фішки, всі свої тайни, розкажу. І що далі? Все рівно жодного не буде доната. В Єгипті жодного доната мій канал не отримав, крім мого американського спонсора. Там у мене є спонсор. Віталій, дякую тобі. І завдяки цій людині я отримую щомісяця спонсорський донат. Дякую тобі. Будь ласка, зрозумій мої слова, що ми тобі дуже вдячні. От. А інші, ну що, а навіщо Аріні допомагати? Вона ізлучає щастя, добробут, багатство. Вона випромінює достаток. Таким людям на Ютубі ніхто нічого ніколи не буде ні донатити, ні допомагати. Якби я хромала, взяла паличку, була б нещасна, страждальниця, тоді, можливо, мені б дали щось із донатів. А так ні. Зато замовлення на певну інформацію на моєму каналі є.
А ви от розкажіть те, а ви от розкажіть, як те називається, як ваші апартаменти називаються. Все треба розказати. Друзі, а ви бачили інших блогерів? Вони просто так нічого не розповідають. Вони просто так нічого не роблять на Ютубі. Тільки за гроші. Ось так. Далі. Я от, дивіться, у своїй піжамі, як деякі писали, піжама, це костюм, дуже хороший костюм українського виробника із натуральної тканини. От, я його купила тому, що він дійсно круто пошитий і добре зроблений. Із натуральної тканини. Так деякі дівчатка написали мені, що я в піжамі. Ні, друзі, це не піжама, це костюм. Літній, тонкий, чудовий, комфортний, з хорошої тканини. Далі. Коли я перший раз була у Східниці, а ми там були 2 рази, Таня, господиня вілли «Зоряний двір», передаю вам привіт, Наталочка, масажист, передаю вам привітики. Я дуже вас люблю, я дуже люблю Східницю, дуже люблю віллу «Зоряний двір». Але коли перший раз я була в Зоряному дворі, у мене тоді ще була така, знаєте, подача матеріалу, частина російською мовою, частина українською мовою. Другий раз це вже була суцільна українська мова. І потім, коли я повернулася в Київ, в мене літературна українська мова, красива, гарна. Люди відворачуються від такої мови, вони хочуть суржик. Тому я кажу Колі, коли ми їхали в Єгипет, я кажу Коля, я буду в Єгипті вести влог з суржиком. І я вела влог з суржиком. І Галина мені пише в цьому ж коментарі, от під свіжим відео, вона мені пише, навіть слово «так» ви не вживаєте, ви вживаєте тільки слово «да». Тобто вона підкреслює, що я не знаю української мови, що я нею не володію і так далі. Галиночко із Шотландії, вам привіт. Дякую, що ви любите свого блогера. Дякую, дорога моя. А я думала, ви інша. Пам'ятаєте, у мене було відео на каналі, що не повертайтеся, на мій канал не повертайтеся. Так я там про одну красавицю писала, вона теж мені виписувала дифірамби. Друзі, я на Ютубі не перший рік. Я не вірю в щирість деяких глядачів. Не всіх, але багатьох. Сьогодні я вам подобаюсь, а завтра я щось таке зроблю або скажу, і я вам перестану подобатися. Але я не 100-доларова купюра, нікому не збираюся подобатися. Я емоційна, жвава, енергійна, драйвова, я Аріна. Я такою буду завжди, навіть тоді, коли мені буде 70 років. До речі, мабуть, і скоро воно мені буде, 70 років. Час плине швидко. Ну, що, мої дорогі, поспілкувалися. Я відлила свою душу, не хотіла записувати я це відео. Але я поїхала на прогулянку, я зараз гуляю, Колі біля мене нема, я сама. Мені треба виговоритися. От, яке чудове слово – говорити. Не балакати, як деякі блогери. Я балакаю, а ми балакаємо. Ну ви ж не селючки. Вибачте на слові. Ви маєте говорити українською мовою. Я продовжую канал вести свій влог українською мовою. Я і не збиралася переходити на російську. Але творча студія YouTube мене похвалив за минуле відео. Ось вам приклад. І YouTube мене не хвалить, коли я веду влог. Веду якесь відео українською мовою, а під тим відео
Мало коментарів, мало переглядів, мало віддачі. Ютуб мене не хвалить за такі відео. От, припустимо, я записала відео, ми з Колею записали відео про День вишиванки. І ми, замітьте, що ми не спеціально одягали вишиванки і сідали за стіл і знімали відео. Я прийшла з роботи тоді. Я була в робочому одязі, в червоній вишиванці. І Коля теж був на роботі в той день у вишиванці. І ми прийшли і вирішили записати наш обід, записати відео. Тобто спеціально ми вишиванки не одягали. Так що, це відео викликало інтерес у українців? Це відео викликало якісь емоції, якісь коментарі? Ні. Коментарів, по-моєму, 45 було під тим відео. Дякую. Дякую за розуміння, за підтримку україномовного контенту. А от уколоти блогера, принизити його, образити, це деякі дуже добре вміють. Друзі, ну так от. Чи є в мене розчарування? Ні. Немає. Я впевнено просуваюся до 20 тисяч підписників. І я розумію, що мій контент, він... за такий контент у блогера повинні бути підписки. От. А тут таке. Щось таке. Значить, я буду все рівно продовжувати вести свій канал. Незалежно від того, які підписки, скільки переглядів. Життя іде вперед. У нас з Колею ще багато мандрівок. Вони будуть різні. І хоч Європу ми не любимо з Колею, але у нас в планах поїздка в Європу, в цікаве місто історичне. Все буде у мене на каналі. Тільки не буде поряд зі мною деяких нещирих, нахабних, лицемірних людей. Все, дорогі мої, я бажаю вам здоров'я, наснаги, розуму. Я бажаю вам щирості, людяності, доброти, усмішок. Я бажаю, щоб ви завжди себе комфортно почували за будь-яких обставин у вашому житті. Па-па, чао і до зустрічі на моєму каналі.